Доброго ранку. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. Протягом 3-5 хвилинних випусків розкажу вам про події, що відбулись в місті та області. В Миколаєві на Нижній набережній планують зняти асфальт та відновити закладену там ще на початку 19-го сторіччя бруківку. Про проект розповів директор агенції розвитку Миколаєва Віталій Воронов. Ми з вами проходимо, да, і бачимо, що асфальт... Ми проходимо і бачимо, що асфальт тут зараз в такому стані, що його потрібно ремонтувати. І варіанти два – або укладати новий асфальт, або, може бути, воскресити і відновити ту бруківку, яка знаходиться під цим асфальтом. Тому, напевно, і логічніше, і правильніше, і історично це буде справедливо – відновити те, що колись було закладено тими, хто будував і засновував місто. Це прекрасний такий куточок такого старого міста, таке затишне місце, де можна проводити якісь фестивалі, якісь арт-об'єкти розміщувати. Стіна – це пам'ятка архітектури національного значення, тому чіпати її не можна. Тому була така ідея, щоб підсвітити її архітектурно, не втручаючись в структуру, почистити ті зелені насадження, які сьогодні, на жаль, руйнують стіну своїм корінням, максимально прибрати і зробити ось таку атмосферну класну з підсвічуванням. Сподіваємося, в дуже короткі терміни, обов'язково в цьому році це зробити. Якщо вийде, може бути до Дня міста, може бути раніше. В принципі, тут не такі великі роботи, не такі складні роботи. Ми підняли її. Ось бачите, тут видно, що вона вся збережена. А ось цей шматок, може бути, прокладалися якісь комунікації. Будемо зараз розбиратися. Ось там шматочок, вона вся відсутня. Не всюди ця ситуація, але ось в тому місці вона відсутня. Тому може бути там... Залишиться доріжка для велосипедистів, може бути велодоріжка. Або там теж будемо думати укладати бруківку, або сучасну, або схожу на таку, якщо ми її знайдемо. Вартість робіт поки що не називають. Віталій Воронов сказав, протягом тижня прийматимуть рішення щодо реалізації проєкту. Та після почнуть роботи. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні, 1 червня, в Миколаєві офіційно відкривається пляжний сезон. Наша знімальна група вирішила відвідати один із міських пляжів та подивитися, наскільки безпечна там акваторія. Не всі городяни стали чекати офіційного відкриття сезону. Випала можливість сьогодні покупатися тут. Поки що не скаржусь. За ці 5 хвилин все гаразд. Основні міські пляжі до сезону почали готувати заздалегідь. Один з них – Стрілка. Дно вздовж пляжу Стрілка зачищено водолазами. Рятувальна вишка встановлена. Вже відзавтра на ній почнуть чергувати рятувальники. Стоїть у нас старшого поста. Складається він зі старшого посту та ще двох молодших постів. З них буде обов'язково водолаз, ну про всяк випадок. Ну, на всякий случай. Тут чистили дно від сміття та інших небезпечних предметів бійці державного воєнізованого гірнично-рятувального загону. Більше всього це були пляшки, звісно, камені, але пляшок було більше. Чому? Люди відпочивають, їх кидають у воду. Не всі, як то кажуть, культурно себе поводять. Не всі, як говориться, культурно себе ведуть. Тиждень тому воду з миколаївських річок взяли на аналіз. Ту воду, яку ми досліджували, вона показала, ну, скажімо так, дуже погані результати. Вважаючи, що ще не початок літа. По Чайці Стрілки у нас йде перевищення лактозаполозитивної кишкової палочки фактично в 3 рази. Там знайшли 13 тисяч, індекс 13 тисяч при нормі 5 тисяч. По намиву все набагато гірше, там фактично 24 мільйона. Це в 5 тисяч разів більше, при нормі 5 тисяч. Внаслідок зараження інфекцією у воді симптоми можуть бути різними – від розладу шлунку до ураження шкіри. Але не всі відвідувачі обізнані. Сезон. Я в березні вже купався. 1 березня починаю та пізно закінчую. Тож мені боятися нічого. Результати відборів води та рекомендації стосовно них відправили до органів місцевого самоврядування. Обмежити як мінімум людей користування тою водою, яка зараз знаходиться у нас в Інгулобузькому лимані. Це і купання, це і риболовля. Ну, тут риболовля з обмеженнями не користуватися водою, тому що після того, як помиєш руки в цій воді, невідомо, що гірше. Або брудні руки, або руки після того, як помив у цій воді.
Чи встигнуть миколаївці після офіційного відкриття сезону відвідати міські пляжі раніше, ніж на них з'являться таблички з надписом «Купатися заборонено», спостерігатимуть Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск вже о 8:00, тож не пропустіть.